А в Росії обвалився житловий будинок. Це сталося у Хабарівському краї. Під руїнами загинуло 5 людей. Вибух стався о 1-й годині ночі за місцевим часом. Різкий скачок, якийсь бабах. Все далі мало що пам'ятаю. Просто хаос конкретний. Випав звідти. З-під завалів рятувальники дістали 2-річну дівчинку. 6 годин вона пролежала серед уламків за мінусової температури. Втім, медики кажуть, дитині нічого не загрожує. А от її 1,5-місячного братика і маму знайшли мертвими. Слідчі кажуть, будинок знесло через те, що до газогону під'єднався один із мешканців, якого раніше вимкнули за борги. За іншою версією, здетонував саморобний вибуховий пристрій, який житель зруйнованого будинку виготовив для риболовлі.